Я психолог за освітою і фізіогноміст. Фізіогномікою почала займатися так чисто випадково, натрапила на безкоштовний майстер-клас. Думаю, блін, як би круто було б мати якийсь такий додатковий інструмент в психології для того, щоб от глянув на людину, і ти відразу розумієш, ну, її показники, якісь особливості, ти знаєш, як з нею спілкуватися, ти знаєш, який підхід до неї знайти. Це дуже дуже крепко облегчає життя, ну, психологу і взагалі консультації, так і в житті, не тільки в психології. І тут попадається цей мені безкоштовний майстер-клас саме Олександра. І я така, блін, це ж те, що я шукала. Все, іду. Ну, прийшли, навчання почалося. Дуже багато інформації, дуже багато він дає саме і теоретичних знань, що дуже цінно. Він по кожному, абсолютно по кожній особливості, по кожному маркеру на обличчі іде така досить потужна теоретична база. І далі йде дуже хороша практика. Це дійсно мега потужний і мега дуже класний курс у нього. Не пошкодувала жодного дня, навіть якби не поєднувала це з психологією, то 100% би йшла просто фізіогномічно. Ну, якщо до навчання, якщо відверто, я й не знала своїх сильних сторін. От, ну, запитай мене, ну, вроді би я ж знаю себе. А коли прямо тобі в лоб дають, ти знаєш свої сильні сторони, ти знаєш, на що ти можеш спертися і дійсно його далі розвивати, посилювати, де йде щось. Коли розібралася, дійсно зрозуміла свої сильні сторони, свої особливості, і ти такий відразу самооцінка, самоцінність, така впевненість собі, бо ти розумієш, воно вже тобі це вроджена характеристика, якась певна є і набута, якийсь і набутий маркер, і це ще більш цінніше. І ти такий, блін, ти змогла, то в тебе ти все впорається. Тобто з'являється і така віра в себе, в те, що ти дійсно можеш, це в тобі є, і ти на себе починаєш дивитися вже такими іншими очима. Справді, тут величезна виростає така, знаєте, певні крила за спиною. Я його використовую як інструмент, і це додатковий заробіток фінансовий, це додатковий напрям моєї діяльності. Тобто я додатково ще на цьому заробляю гроші. Тому тут та плюсів, ну, просто немерено. Те, що ти відчуваєш свою силу, впевненість і знаєш, на що тобі ставить, куди мені не варто лізти, бо я завжди скажу з власного досвіду, я чомусь завжди була впевнена, що я такий прям. Ну, такий підприємець і такий продавець від Бога. А коли я зрозуміла зі знанням фізіогноміки, що це взагалі не моє, думаю, блін, а я тепер розумію, чому мені так складно було. Воно мені має було складно продавати. Ну, не вмію я цього робити, не це. Я йшла, вроді би, через силу ламала себе щось, в мене не виходило це. Потім, коли я дізналася, думаю, о, кух, я видихнула, все, не моє, беру той напрям, який мені максимально підходить, і де буде мені кайфово. І дійсно, я визначилася завдяки фізіогноміці з напрямком, в якому я хочу далі розвиватися, поєднувши і психологію, і фізіогноміку. Тому то тут кардинально. От моє життя спочатку фізіогноміки, воно таке, знаєте, на 180 повністю змінилося. Саме глибинне, от таке от розуміння, чому так, і стан, міміка, жести, саме вираз обличчя, фізіогноміка тут справляється на 100%. Якщо ти хочеш отримати результат і бути профі в цьому напрямку, ну, туди треба прикласти зусилля і не малі. Якщо є величезне бажання, Олександр зробить все для того, щоб ви вийшли дійсно неймовірними спеціалістами і дійсно розумілися в цьому. Але потрібно ще ваше бажання, бо він зі своєї сторони робить все на 100% і дає досить таки потужну базу і знання. Це все чітко, структуровано. Є певна навіть така якась подача з такою легкістю, з якимись такими прикладами і шутками, що ну, воно і допомагає засвоюватися легше і краще матеріалу, тому тут є і строгість, і в той же час є така і, ну, якби легкість, і така відповідь до людей теплота, я б навіть сказала. Мені імпонує, принаймні, бо було це, коли треба, він міг і посварити, і сказати ай-яй-яй, і вичитати в голосовому. Що так, йолки-палки, але да, з своєї сторони дасть і зворотній зв'язок, і підтримку, і, ну, якби віру. Він дуже багато зробив для того, щоб я повірила в себе і займалася. І дійсно зараз маю класний інструмент і дуже хороший результат. Класна якість розуміти людину без слів. Ти глянув, і тобі відразу зрозуміло. Як вступати з нею в діалог, і як далі з нею будувати якісь відносини. Це абсолютно в будь-якій сфері,
полегшує, мені здається, на 90% взаємодію, комунікацію з людьми. Фізіогноміка – це дійсно знахідка. Зараз ці зв'язки в соцмережах, да, і той Тіндер, і це все, ти відразу, подивлячись на цю людину, маєш в своєму арсеналі такі потужні знання з фізіогноміки, ти цього красавця зразу розкусиш, як знаєте, на раз-два, і зрозумієш для себе, він тобі підходить чи ні. Величезна порада всім, хто вагається і думає, іти чи не йти, іти 100%. Не пошкодуєте справді, бо знання будете використовувати кругом. І це така, знаєте, цікавість вмикається, коли ти так дивишся на людей, якісь там перехожих, там, чи десь там сидиш в кафе, і ти просто розглядаєш і такі, о, а в нього те, а в нього те. Ну, тобто вже для себе якось так. Це дійсно це окрема професія, її можна ні з чим не приєднувати. Не з психологією, не з психотерапією, абсолютно не. Це такий, знаєте, повноцінний напрям, який варто розвивати. Більш таких шкіл і таких викладачів, ну, з такою подачею, з такою глибиною матеріалу подачі, Саша підійшов до цього, ну, просто дуже ґрунтовно, і я не знайшла. Тому при виборі тут дійсно, ну, варто розвивати, бо він великий молодець і робить дуже, дуже класну і круту справу. Його треба просто популяризувати ще більше і виходити на якийсь такий рівень. Саша наповнений курс, він дійсно такий потужний. І, ну, як молодий спеціаліст, ти десь трошечки ще вагаєшся, да? То тут теж величезна йому вдячність, шана і величезна моя любов до нього, що я можу. Сміло, коли я щось десь вагаюся в калібровці саме, я йому скидаю, Саш, підстрахуйте. І, ну, він це всім своїм студентам каже: дивіться, якщо ви вагаєтеся, то краще перестрахуйтеся, скиньте мені, і я вам, ну, допоможу з калібровкою. І це дуже цінно. Це не, знаєте, так, що вивчив вас, пустив світ і роби там, що хочеш. Ні, він завжди на зв'язку, в нього завжди зворотній зв'язок, завжди фідбек, і він. Такою, знаєте, з величезною радістю ідеї. Мені не разу він не відмовив те, що я до нього звертаюся, там десь я щось вагаюся. Тому це, ну, це ще один плюс. Якщо ти хочеш фізіогноміку використовувати як професію, ти знаєш, що цей викладач буде з тобою постійно. Коли я в 21-му році, здається, почалось навчання, і якщо я не помиляюсь, була вартість 7500, це три модуля. На зараз я розумію, що цю вартість має бути набагато більше, тому що матеріалу і того, що я отримала, це набагато цінніше. Я не пошкодувала жодного дня. Якби мені зараз я повернулася на це і мені сказали, що це буде коштувати більше, але я розумію, яку я цінність звідси винесу, то я не пошкодувала б, я 100% би пішла, бо я знаю, що воно того варто. Воно того варто, 100%. Перше, друге заняття, третє, ти такий, блін, розумієш, йо. Оце круто, оце да, це те, що, ну, тобто, якщо людина ставить вже таку ціну, вона знає, що вона на неї дасть, і вона викладеться на 100%. А Саша це робить.